Миколаївські підприємці вийшли сьогодні під стіни обласної державної адміністрації. Вони приєдналися до всеукраїнської акції протестів ФОПів, які не згодні з тотальним введенням контрольно-касових апаратів, тарифами та великими штрафами. Близько 300 підприємців зібрались під стінами обласної державної адміністрації. Акцію протесту розпочали у першій. Присутні переважно ФОПи другої та третьої груп. Усі вони виступають проти змін у законодавстві. Дуже хочемо, щоб ця влада пішла к нам на уступки, садились ми за стіл переговорів і починали розробляти любой законопроект, который устроит обе две стороны. Вот таким образом решаются все вопросы. Лично обращаюсь к представителям влады, да, вот, чтобы они услышали, увидели этих людей, я одним із них являюсь, значить, як предприниматель, як громадянин. Свої вимоги виклали у листі, який адресували представнику президента в області, голові обласної державної адміністрації Віталію Кіму. Підтримати напрацювання законопроекту 5866-1, які скасовують обов'язкове застосування РРО для фізичних осіб-підприємців, які є платниками єдиного податку другої та третьої групи, а також законопроект, який врегульовує питання ринкового нагляду, а саме 5473. Віталій Кім нині перебуває на лікарняному, тож лист звернення з підписами підприємців не вдалося передати особисто. Документ прийняв та зареєстрував начальник відділу зі звернень, тож ФОПівці чекатимуть бодай якої реакції від місцевої влади вже найближчим часом. Наталя Приходько, Ігор Федчишин для «Об'єктиву».